друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як пише телеграм-канал Кремлівської Щура, після місяця замаху Києва таки прийшов до тями, не може говорити і ще не скоро вести свої соціальні мережі. Наразі він досі підключений до апарату ШВЛ і по ефірах ходити довго ще не зможе, поливаючи брудом Україну. Минулого разу поблизу місця нападу на Києву було знайдено багато листівок «За Україну зрадник». За даними телеграм-каналів, Києву було випущено понад 10 куль. Наразі невідомо, чи правда інформація про його стан здоров'я чи ні. Від коментарів представники відмовляються. Телеграм-канал «Кремлівський медик» пише, що під час операції один із хірургів допустив помилку. Києву заледве відкачали. Крім того, в Москві спалили квартиру Києва та позашляховик Ауді, який належав Києві. Що ж, стан Києва плачевний, на відміну від його зятя, якого Києва вже двічі нібито поховав, а зять Іллі Києва Денис Верещака, про загибель якого раніше повідомляв екс-нардеп-колаборант, виявився живим і воює у лавах ЗСУ. Телеканал PTV повідомив відео із живим Верещаком у формі бійця Збройних сил України, повідомляє інтернет-видання Полтавщина. Верещака є чоловіком Катерини Києва, дочки Іллі Києва. В ефірі телеканалу «Росія-1» Києва заявляє, що його зятя викрали 28 лютого на роботі, але мені потім повідомили контррозвідники про те, що його більше немає в живих. І це трагедія, яка торкнулася мене особисто, говорив Києва. Києва зазначив, що начебто мене спочатку викрали, потім убили якісь фашисти, нацисти, розповів Верещака. Це на початку не перша маячня, яку говорить Києва з екранів, і точно не остання, але хочу розставити всі крапки над «і». Я живий, здоровий, вступив до Збройних сил України, і тепер знищуватиму разом із побратимами всіх рашистських окупантів, які прийшли в мою країну. Зазначимо, Денис Верещака за квотою партії ОПЗЖ очолював у Полтаві підприємство КП «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування» з 19 серпня 2021 року до 31 березня 2022 року. Катерина Києва, донька Іллі Києва, за квотою партії ОПЗЖ очолювала департамент Полтавської міськради з питань реєстрації. Він же юридичний департамент від 11 березня 2021 року до 28 березня 2022 року. Ілля Києва був позбавлений депутатського мандату 15 березня 2022 року. Спочатку повномасштабного російського вторгнення є постійним гостем пропагандистських ток-шоу на російському телебаченні, де публічно підтримує знищення української державності. Водночас ще у 2014 році Києва представляв блок «Правий сектор Схід» та був помічником лідера правого сектора Дмитра Яроша. Нагадаємо, слідчі ДБР закінчили розслідування щодо Іллі Києви за антиукраїнські дії, акт скерували до суду. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!